Я зараз знаходжуся в самому центрі села Катюжанка. Мені в роботу потрапила квартира, яка знаходиться недалеко від центру. Центр — це там супермаркет Фора, кафешки, магазинчики різні. Все в межах 50-100 метрів від квартири. Пройдімося до будинку, де продається ця квартира. Катюжанка — доволі крупний населений пункт. Бачите, магазини є. Є школи, амбулаторії, будинки, будинок культури. Багато різних виробництв, підприємств. І от недалеко від центру знаходиться будинок. Будинок побудований з білого силікатної цегли. Багатоквартирний будинок. На другому поверсі знаходиться дана квартира. Квартира невелика, підійде для невеликої сім'ї з 1-2 осіб. Отже, ми знаходимося в селі Катюжанка, біля будинку по вулиці Кичигна, 5А. Ще раз нагадую, що будинок знаходиться в самому центрі села. Значить, квартира знаходиться на другому поверсі двоповерхового будинку. Квартира однокімнатна. Зайдемо, оглянемо її. Його під'їзд, заходимо. Піднімаємося на другий поверх. Колись це був гуртожиток, зараз якби стали окремі квартири, кімнати. В коридорі. І ось тут знаходиться ця квартира. Автоматичне освітлення. Ось ми її зараз і оглянемо. Тут була колись після входу кухонька знаходилася. Тут умивальничок стояв. Значить, кімнатка невелика така. У квартирі пічне опалення. Кому вона буде цікава, ця квартира? Молодій невеликій сім'ї. Людям, може, літнім. Є санузел у квартирі. Так, туалет, душ, умивальник. Все є. Фільтр поставлений для води. По компослугах дуже небагато бере за своєї площі. Опалюється, як я казав, цією печуркою. По словам власників, то дуже мало споживає брикетів чи дров. Кому зацікавило, пишіть, телефонуйте. Ціна квартири буде вказана в описі під відео. Мій номер для контакту — 067-3948-447. Василь Дмитрук. Всім гарного дня!